Свою розмову голова Криворізької районної ради розпочав з привітання на адресу усіх, хто причетний до свята Дня місцевого самоврядування. Для нього це всенародне свято, яке стосується як представників влади різних рівнів, так і людей, інтереси яких вони мають захищати. Вітаю всіх мешканців нашого Криворізького району з побажанням добра, здоров'я. Саме, на мій погляд, дуже важливо, відмічаючи це свято, щоб ми розуміли, що завтрашній наш день дуже багато залежить від того, наскільки ми відносимося друг до друга з терпімістю, з розумінням, з повагою. Проблеми були вчора, вони є сьогодні, вони будуть і завтра. І любе суспільство, мабуть, розвиток суспільства залежить від того, наскільки воно вміє вирішувати ці суспільні проблеми. Упродовж нинішнього року громади району впроваджували місцеві проекти розвитку, впорядковували об'єкти комунальної власності, ремонтували інфраструктурні об'єкти. Загалом численні соціальні проекти, які зараз реалізуються у 19 сільських і селищних радах Криворізького району, слугують вирішенню актуальних питань життєзабезпечення громад. За словами Володимира Мельника, нині Криворізький район розвивається стабільно. Може бути, не так швидко, як хотілося б, але динаміка розвитку району багато чого залежить від нашої співпраці в районі з вищестоячими органами. Так було, так є і так буде. Володимир Мельник назвав і ряд вагомих справ, які вдалося здійснити цьогоріч. Одна з них – закінчення процесу газифікації Криворізького району. Це роки довгої праці наших попередників, які працювали на цьому напрямку. Вони зробили дуже багато. І хочу сказати сьогодні, в цей день, особливо слова вітання до наших ветеранів, які на цій непростій самоврядній ніві оставили частку своєї душі, здоров'я, багато положили для того, щоб сьогодні район жив, працював. Можемо сьогодні сказати слова вдячності їм за те, що вони зберегли соціальну сферу. Це і медичні заклади, і дитячі, і шкільні заклади. Хто щоб не казав, але сьогодні це в районі сьогодні функціонує стабільно. Це дуже важливо для життєдіяльності Криворізького району. Також у районі проведена значна робота із водозабезпечення сільських та селищних рад. Введено в дію Криворіг, Кіровка, Валаве, водовод. Зроблена реконструкція водовода Криворіг, Лозаватка, на відкритті якого був наш губернатор. Це все сьогодні наші люди, яких ми вчора обирали. З 19 нині тільки 7 сільських рад не потребують державних дотацій. Тож щороку на розвиток соціальної сфери з державного бюджету виділяється більше 90 мільйонів гривень. Хотілося б більше мати коштів, але, на жаль, не все сьогодні залежить. Ясна річ, я розділяю сьогодні думку наших мешканців про те, що ми сьогодні з вами дихаємо не повітрям, а газовою смісю. Я розділяю думку, що ми сьогодні маємо не чисту питну воду, а водний раствор через складну екологічну обстановку. І коштів повинно бути на розвиток соціальної сфери, особливо медичної галузі, повинно, на мій погляд, бути більше, незважаючи сьогодні в яких інших регіонах яка ситуація. Я кажу сьогодні за Криворізький район, де ми з вами живемо. Окремо Володимир Мельник привітав з Днем місцевого самоврядування активістів громадських організацій, які зараз діють при кожній селищній територіальній громаді. Коли люди на громадських засадах сьогодні не словами, а ділом, своєю працею, організацією людей роблять село своє краще, щоб воно було краще і було там добріше жити. У нас є хороша сьогодні така схема в Криворізькому районі, що держава починається з того, де ти живеш. І якщо ми всі це разом поймемо, я вірю в те, що завтрашній день буде усіх наш краще.